землетрус в Туреччині. І так, рятувальники наші рятували. З теоретичної підготовки розпочався урок безпеки для учнів 2 класу ліцею в Новгородці. В оновленій кімнаті представлені справжні експонати, які використовують фахівці ДСНС у роботі. У таких класах дітей навчають безпечній поведінці в оселі та за її межами. Дітям викладаються такі ігрові уроки пожежної безпеки, мінної безпеки, першої домедичної підготовки. Усі заняття проходять в ігровій формі. Захотілося підійти ближче, подивитися, підняти її, правильно? Не можна цього робити, тому що ззаді можуть знаходитися ось такі сюрпризи у вигляді гранат. Сапер Андрій Ісаков розказує учням про потенційно заміновані місця. Тож, аби показати дітям, де їх може спіткати небезпека, рятувальники підготували різноманітні макети. Так як значна частина території України замінована, також забруднена вибухонебезпечними предметами, які будуть лежати більше 10 років. А дитяче покоління, діти у нас підростають і їм потрібно знати. Це дуже актуальна тема. Тому що снаряди будуть ще довго лежати, а діти ростуть. І потрібно їм правильно розвиватися і бути, знати, так сказати, про міни, про вибухонебезпечні предмети. Особливе захоплення в учнів викликала практична частина уроку. Діти охоче приміряли на собі справжній бойовий одяг українських рятувальників та малювали на обличчі жовто-блакитні стяги. В такому кабінеті безпеки одночасно можуть навчатись до 30 учнів початкових класів. Згодом до навчання будуть залучати і школярів старшого віку. Ми співпрацювали із головним управлінням ДСНС, тобто дуже багато вони нам допомагали методично, які повинні бути локації. Підготували ми його за один тиждень. Швидкими темпами, багато було у нас людей задіяно, наших працівників, вчителів, працівники ДСНС, всі разом ми працювали. Наразі на Кіровоградщині відкрито вже 22 кабінети безпеки. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.